Це буде щось з чим-то, насправді, для дільничих виборчих комісій. Хто голосніше кричатиме про політичні переслідування, то ти молодець. У нас почався виборчий процес. Так, давайте купимо голоси. Вітаємо вас! Ви дивитеся Українську службу інформації. У нас у гостях сьогодні експерт з конституційного права Богдан Бондаренко. Дякуємо вам, що приїхали до нас із Києва. Добрий день. А говорити ми будемо, звичайно, про вибори. Вас цікавить обстановка політична в Одесі? Є один нюанс, який мене по Одесі цікавив. Це історія з виборчим туризмом, зі зміною місця голосування. Ось це був цікавий нюанс, тому що в певний момент Одеська область була лідером по кількості змін. Затока і як і Кароліна Буга, здається. А це поряд. 37, здається, чи 38% по всій країні змін було в Одеській області. Ну, як ми розуміємо, да, що якась аномальна тенденція. Угу. Зараз змінювати можна виборчу адресу просто через бажання. Ну, от я хочу, а я її міняю. Тобто мені не треба підтверджувати документи, що я тут живу, мешкаю, що центр життєвих інтересів, тут, що тут квартиру орендую, працюю, взагалі нічого не треба. Просто хочу. Коли це було на президентських виборах або на парламентських виборах в частині пропорційної виборчої системи, там, де за партію голосували в усьому, власне, одному багатомандатному окрузі, це було круто. Але коли ми говоримо про місцеве самоврядування, ситуація інакша. Я, от особисто, да, член територіальної громади міста Києва. Я там живу, працюю, власна сім'я там, тобто, ну, така специфіка. У мене там життєвий інтерес. Мені цікаво обрати саме там свого представника місцевого самоврядування, щоб він вирішував мої проблеми як мешканця цієї громади. Логічно. Угу. Але тут несподівано. Я приймаю рішення, що я хочу проголосувати в місцеву раду Затоки. Прекрасна ситуація. А якого біса я буду приймати участь в вирішенні справ громади Затоки? У них є люди, які там живуть. Коли ти говориш про те, що ти замість однієї громади, в якій ти живеш, приймаєш участь у голосуванні в іншій громаді, це ненормально. І відповідно, якщо це ненормально, починає використовуватися як технологія. Тобто, якщо мені раніше, наприклад, для того, щоб збільшити кількість своїх представників технічно на моєму окрузі, мені треба було напрягтися, зібрати купу народу, виписати їх з свого житла, прописати у себе в окрузі, щоб у мене там були ж випадки, коли в квартирах за 400 чоловік було прописано під вибори. У нас є така квартира? У нас теж є такі, не одна. Але специфік це, принаймні, було складніше. А зараз ти можеш просто зібрати народ, вже було зібрано, та декілька тисяч, збільшити, переписати на Затоку, наприклад, їх необхідність там і голосувати саме там. Ну, не один момент приїдуть, там громада 7 тисяч, приїде 3 тисячі, проголосують і все. Ситуація кардинально помінялась. Цікаво, з чим це пов'язано? Вони ще не розібралися, що так досить просто можна купити собі голоси? Це ж теж не так же і просто. Ну, піти, знайти пару тисяч чоловік, які тобі приїдуть, причому ти ж не означає, що там твоя партія, вона працює в Києві, у неї там величезні ресурси. Да? Це означає, що є якийсь місцевий політик. Йому треба знайти десь в іншому місці пару тисяч чоловік, організувати все це. Їх же треба буде привезти туди. Відвезти і подивитися, що проголосували. І при цьому треба розуміти, що над тобою все одно будуть висіти кримінальні справи, так чи інакше. Але якщо буде доведено, власне, дії, які були пов'язані з тим, що ти реально це скупав, а не вони самостійно приїхали, то що ж мені теж там 4 тисячі, якщо ти прийдуть, скажуть, ну ось Вася заплатив. І все, це вже проблема для кандидата. Його, от коли розказують про сітки, все інше, слухайте, людей мати конкретних, які це зроблять, це теж непросто. У нас сітка має існувати, вони мають існувати, ці люди мають між собою бути знайомі. Якщо ти підеш по Телеграму, Фейсбуку, Оліксу набирати цих людей через оголошення, ось ти дуже швидко в регіональній, національній пресі прочитаєш про це. І... Про себе? Звісно. Ну, про те, що ну, треба приїхати, поддержати нашого кандидата. Правді, для того, щоб от скупити голоси, та? Це треба система, яка називається сітка. Угу. Ця сітка має бути раніше. Створити сітку з нуля під вибори, от просто сісти, у нас почався виборчий процес. Так, давайте купимо голоси. Ні-ні. Треба раніше вони було вже починати. Всі працевлаштовані, так? Да, або вже треба вже готову сітку брати, серйозно. У нас виборці достатньо там сильно да, перевищують реальну можливість проведення фальсифікацій. Ну, навіть судові спори 2004 року по президентським виборам, там, де реально було багато фальсифікацій, висновку було, що ну, повпливало воно на 2-3%.
2-3% лише? Так, і так само приблизно сфальсифікувати в умовах сьогоднішньої історії з таким конкурентним політичним середовищем, коли контролюють всі-всіх, дуже важко. Простіше десь заблокувати результати, тощо, оце вже потім робити. Поясніть, за яким принципом розподіляються місця у партії? Буде момент такий, що у тебе є голоси за партію, але в межах цієї партії є ще інша ситуація, там же ще голоси за кандидатів. І кандидати між собою теж конкурують. Mm-hmm. Тобто треба чітко порахувати, скільки віддано за цього кандидата. Ну, тобто, якщо він був третім, але був популярним, і за нього проголосували люди більше, ніж за першого і за другого, і він набрав необхідну кількість голосів, він переміщається на перше місце. Якраз в цьому і специфіка цієї виборчої системи з відкритими списками, або вона ще називається з преференціями. Інформаційна кампанія ведеться не так сильно, як хотілося б, але нас агітаційна продукція лише однієї партії удару, якраз Кличка, я бачив розміщення на одній з сторінок інформацію, там півсторінки виділено про те, яка структура бюлетеню, що це означає, де все дивитися, як набирати. У нас інакше поступають, у нас довіряє ділам один з депутатів теперішніх. Uh-huh. Він зібрав автобус з пасажирами до дельфінарію, а він ще й власник цього дельфінарію, так вийшло. Так, і зайшов до автобуса, показав велику таку роздруковану бюлетень та пояснив, який він номер та що робити. Ну, це насправді не є вже погано, як мінімум це чітко допомагає. Ну, зараз агітація йде, все в межах закону, і, тобто якщо він пояснює своїм, що робити, це добре. Кримінальну справу на нього вже відкрили. За те, що за підкуп. А, ні, стоп, так це ж інший блок питань, це використання вже інше, це інший блок питань, ми ж говорили. І пояснив заодно. Він сказав, що не треба голосувати за партію, голосуйте за мене. От до цього в мене не питання. Дійсно. Це не дійсно да, бюлетень. Стоп, навпаки можна, так ні. Угу. Тобто, так просто, якщо буде відданий голос за партію, то в принципі, ну це означає так, ти приходиш, дивишся в бюлетені, у тебе є партія, ти в принципі її готовий підтримати. Але дивишся перелік кандидатів цієї партії, воно так само передбачено. Якщо тобі подобається конкретний з них, він йде під певним номером. Ти ставиш галочку за партію і поруч біля галочки там є графа, ти малюєш власне цифру цього кандидата, який тобі подобається. Угу. Це ідеальний варіант. Але є другий випадок. Якщо ти приходиш, дивишся, партія в принципі тобі підходить, але нікого ти не знаєш, ні за кого не хоче голосувати. Просто голосуєш за партію, іде в копілку партії. Угу. В загальному і варіант проголосувати за кандидата і не проголосувати за партію, це буде недійсно. Я думаю, що найпопулярніший випадок недійсних голосів це буде, коли буде відданий голос за одну партію і за кандидата з іншу. І такі випадки реально будуть. І нічого з цим не вдієш. Тепер люди мають просто самі знати, що так робити не можна, бо нічому ну, голос нікуди не буде відданий. Скільки бюлетенів буде зіпсовано? Поняття я знаю, немає. Що у Польщі 30%. Да, щось така цифра була. До 30%, здається, коли тільки запроваджували цю виборчу систему у поляків. Здається, так. Я можу помилятися, але мені здається, та сама цифра. У нас може бути 15, може 35, поняття немає насправді. Я навіть не хочу задумуватися того, що це буде з членами дільничних виборчих комісій, коли вони будуть підраховувати ці бюлетені. Розумієте, що це, по-перше, складно і фізично прорахувати, тому що... Скільки днів буде тривати? Ну, мають все одно впоратися достатньо швидко. Тут варіантів немає. Дільниця проголосувала, підрахували, і вони не днями мають йти. Днями можуть бути вже інші розклади, коли починаються оскарження, судові процеси, перерахунки голосів, блокування тощо. Оце вже може бути днями. У нас зараз в Одесі буквально днями обшукували НАБУ, здається, один з офісів ОПЗЖ. Що це може означати? Обшуки? Велика кількість народних депутатів ОПЗЖ є фігурантами розслідувань, які проводяться Національним антикорупційним бюро України. Тобто є два блоки питань. З однієї сторони, це можна означати просто проведення слідчих дій. Але напередодні виборів? Є такі, ну це, знаєте, те, що статус кандидата, він не дає ніяких індульгенцій. Тобто, якщо реально є кримінальне провадження, зареєстроване давно, по якому проводилися регулярно слідчі дії, і вони продовжують регулярно проводитися, то тоді, якби говорити про політичні переслідування не варто. Але, якщо ми говоримо про те, що є кримінальне провадження, яке зареєстровано буквально от-от-от недавно, і по ньому почались маски-шоу от тільки під час виборів, то дійсно, скоріш за все, це буде мова йти про те, що там навряд чи є мета отримати якийсь результат і в плані кримінального провадження, да, якісь
логічне завершення, а просто потрусити конкурентів. Зараз таких прикладів менше, тому що, скажімо, «Слуга народу» не володіє тим адміністративним ресурсом, який би дозволив усюди так себе поводити. Да? І зараз більше так, ну, це не БПП і не партія регіонів. Це абсолютно інша тема. Вони не мали собі на меті вибудувати жорстку вертикаль. Це навіть видно зараз по результатам місцевих виборів і взаємовідносини з регіональними елітами, там, де регіональні еліти взагалі, ну, типу, серйозно, багато зелених не сприймають. Ну, Арахамія ж сказав, що нам неважливо увійти до місцевих. Це витягнути трохи з контексту цитата, проте цього говорити точно не варто було, тому що це набагато проблемніше не для оцінки результатів «Слуги» нами, а це більша проблема для тих людей, які погоджуються або погодилися йти всередині «Слуги». От ця ситуація. Ти хочеш боротися за перемогу, а тут лідер твоєї фракції в парламенті виходить і говорить, та ні, нам все одно. Ну, не мотивуємо, як кажучи. Ця проблема є, але я до чого веду, що от треба кожен випадок індивідуально розбирати. Для звичайного громадянина, насправді, проблема полягатиме в тому, що він в цьому всьому не буде вже розбиратися. Хто голосніше кричатиме про політичні переслідування, то ти молодець. Є ще приклади, пов'язані з тим, коли активно це застосовується самими кандидатами для мобілізації свого виборця у вигляді наступного, що мене не зареєстрували як кандидат. Я йду в суд. Йду в суд, сужусь, а потім героїчно вирішую цю проблему. Чи коронавірус привнесе якісь можливості для махінацій? Для махінації, думаю, ні. Просто це дуже сильно складний процес. Сама виборча система, яка у нас зараз є, вона буде дуже складною в процесі підрахунку голосів. Це буде щось з чим-то, насправді, для дільничих виборчих комісій. Я реально побажаю їм успіху, щастя, здоров'я, наснаги і тому подібне. Тому що, насправді, якщо без жартів, навіть це серйозно, без жартів, це буде дуже складно. Люди не готові, вони не розуміють, що це виборча система, при чому тут галочка, де тут цифра, яке, що, якісь прізвища, тому подібне. І це буде бардак. Бардак цей буде усюди, це, до речі, об'єднає всі ці виборчі процеси, але з точки зору корони і маніпуляцій, навряд чи це якось повпливає дуже сильно, тому що є питання по явці, яка вона буде, є питання пов'язане з тим, що взагалі технічно, як будуть, чи будуть дотримуватися тих вимог, які встановлені зараз Кабінетом міністрів по відношенню того, як має проходити процес голосування. Там соціальна дистанція, маски, антисептики тощо. І останнє питання, а хто буде купувати маски, антисептики? Теж прикольне треба запитання. Зі своїми, мабуть, приходити. Да, ну ти зі своїми можеш зробити, тоді добре. Але ж ми розуміємо, що зараз і по динаміці, і все інше, українці не свідомі того, що всі прийдуть зі своїми там антисептиками, масками тощо. Ну треба. Може, їх буду розвертати, як у супермаркеті. Сподіваюся, що власне так і я реально сподіваюся, що приблизно так і буде, але все одно тобі тоді явка буде ледь-ледь. Ну не думаю, що воно настільки кардинально. Якщо ти вже визначився, що ти йдеш на дільницю, ти знаєш, що є ковід, скоріше за все, ти будеш з маскою. Проте питання, а функціонування членів дільничих виборчих комісій. Їх же теж треба всім цим забезпечувати. Їх треба забезпечувати цими екранами захисними тощо. Все це має бути. І в бюджетній програмі на діяльність ЦВК і на організацію виборчого процесу ці гроші не передбачені. Тому що вони закладалися ще давно, потім поверталися, там складна була історія, але цих грошей у ЦВК нема. І питання до Мінфіну. Вони не мають зараз його вирішити і виділити під це гроші, хтось має закупити. Або дуже прогнозований варіант, що це просто ляже все на плечі місцевого самоврядування. І самі будуть комунальні громади будуть забезпечувати це. Тоді ми і це можемо побачити історія. Таку маркіровану, знаєте, маску. Так, да, може бути. Так це агітація. Я знаю, я розумію, що це заборонено буде законом, заборонено буде і в день голосування, і в день тиші, проте ризики цього все одно є. Ну ти ж розумієш, якщо ти, наприклад, не здійснюєш процесах закупівель, проконтролювати це повністю буде важко. Хто з кандидатів може конкурувати з нинішнім мером Одеси? Судячи по соціології, ніхто. Ну, така от ситуація. Навіть якщо в першому турі не попадає, не перемагає, то в другому турі, принаймні те, що я бачив соціологічні дослідження, знову таки, не впевнений, що вони є правильними, тощо, коректними, але я переглядав не один, а у нього не такий високий антирейтинг. Але компанії зараз досить мляво йдуть.
Чи мені так здається? Оскільки говоримо про Одесу, та, то я скажу так, що перша теза пов'язана з тим, що декілька років тому, коли я ще приїжджав, вже була соціальна реклама в кольорах Одеської області, але так трапилося, що в кольорах партії «Довіря ділам». І тобто вже можна сказати, що тоді вже готувалося до виборів. Тобто сказати, що воно все з бухти-барахти зараз несподівано, ні. В Києві історія схожа була з діяльністю діючого голови Кличка. Я думаю, що ця реклама більшість була не соціальна, але вона якраз так само акцентувалася на успіхах, які є. Єдине, що вона там не за 2 роки, а за 1.5 роки вже так само починалася. Тому що розуміли, що коли прийде час чи місцевих виборів, ну, буде така величезна кількість партійних кольорів, що просто ну, буде втрачатися увага. Тому там робота проводилася. У нас у рейтингах зараз лідирує в Одесі, маю на увазі, лідирує партія ОПЗЖ. Звичайно, промерська партія «Довіряю ділам» та «Слуги народу». Я знаю, що в містах-мільйониках десь схожа ситуація. Звичайно, без «Довіряй ділам», але там є місцева партія якась. Така ж сама схожа ситуація є і з мерами міста. Наприклад, Кличко, так, сильний мер, в якого майже нема зараз конкурента. І така ж ситуація у Філатова у Дніпрі, так? Це історія пов'язана з регіональними елітами, з чого починали, з того, що їм вдалося закріпитися, встояти і наростити потенціал. І приклади «Довіряй ділам», пропозиції, блока Кернеса, удара, все інше, це той формат, який частина з них будемо очікувати на наступних парламентських виборах, принаймні спробую, з базовим регіональним буде, скажімо так, оточенням. Електорат базовий буде по місцях, власне, де вони будуть представлені переможець в суб'єктах місцевого самоврядування, але будуть намагатися виходити на національний порядок денний. З точки зору того, певних схожих нюансів, ну, є історія, пов'язана з тим, що діючі мери практично, ну, скажімо так, в більшості випадків точно, да, не усі, мені здається, але в більшості випадків переоберуться. А по Одесі скажу, що, ну, що я бачу, що проходить, в залежності, я декілька соціологів передивився, вони всі абсолютно різні, да, КМІС рейтинг давно вже не публікували результати, принаймні я їх не побачив, а всі інші, вони там кардинально пляшуть, але що поєднує, що приходить дійсно ОПЗЖ, проходить Шарі, проходить БПП, ну, Європейська солідарність, проходить «Довіряй ділам». То з ким об'єднається, ви казали? Оце, я кажу, далі математика починається, тому що соціологія – це так само метод електоральної боротьби. Тобто ти мобілізовуєш свого виборця за рахунок того, що показуєш, дивися, от ні, ну ми самі класні. Ну, от нам ще трохи, от ми точно проходимо, а у партії там 2%, да, в кращому випадку. Я ж кажу, я не володію інформацією чітко місцевого колориту, щоб розуміти, хто яку соціологію кому замовив. Я так можу лише здогадуватися, але точно сказати важко. Якщо є мер, та його дивимося на результати його політичної партії в місцевій раді. Якщо вона є найсильнішою, то тоді, безумовно, набагато вже простіше, тому що ти дивишся далі докліпати 50%. З ким ти будеш це робити? Вистачає ще однієї партії? Чудово. Вдвох легше все. Якщо треба брати третю, то третя – це завжди буде золота акція. І тобто вимоги, які вони будуть ставити, це так само питання до об'єднання. Але треба пам'ятати, що в місцевих радах немає необхідності формувати єдину сталу коаліцію з кимось. Тобто ти ж не, це не так, як в парламенті підписується коаліційна угода і тому подібне, і ну, наявність чи відсутність коаліції може стати підставою для розпуску парламенту. А тут можна ж просто ситуативно під різні голоси збирати іншими. Але база, мінімум там 40-50, ну 40% має бути. Хто з ким по результатам буде видно приблизно, якби я от не беруся брати. Я навіть по Києву не готовий сказати точно. Дякую вам велике, що ви приїхали аж з Києва. Будемо чекати на вас знову. Запрошуйте, задоволення. Ви дивилися Українську службу інформації. До побачення.